Хлопці подзвонили, срочно треба. Вищитали, нарізали, поцепили, щоб дівчатам була робота. Плетуться вони не складно, проплітається кожна клітиночка. Спочатку у нас були маленькі каркаси, тобто це було десь ось такою висотою. Та хлопцям передати. Зараз побачимо, які ви будете. Зараз тобі одягнемо панталони. Мене звати Ірина Шматко. Я працюю художнім керівником будинку культури в Світельнянському. І разом з моїм директором ми займаємося організацією, ну і виробництвом сіток, кікімор, мавок, їх нарекли дівчата. Ну і все, що потрібно. І свічки, коли потрібно було робити, робили. І тушоночки. На передачі печемо різні смаколики. Всі, кожна з дівчат долучається, і ще дуже-дуже багато людей з села. А саме тут у нас процес виготовлення маскувальної сітки. Плетуться вони не складно. Саме люди дуже бояться, що вони не зможуть. Ми завжди всіх заспокоюємо, що це не складно. Ну, хоча це трішки складно перші кілька днів. Дівчата виплітаються за, ну от такий малюнок, дівчата виплітаються за 3-4 дні. Вони вже ідеально плетуть. Тобто абсолютно. Процес, коли є бажання, процес не складний. Хто хоче, той навчиться. Починалось все з того, що я в себе в голові виношувала влітку, як це його запустити. Миколаївна в себе в голові виношувала. Ну, ми так, созрівав проєкт десь як мінімум місяць, потім замовила основу першу, і ми десь місяць-півтора чекали її. Основа – це ось ця сіточка. Наталія Миколаївна запросила спеціалістів з броварів, дівчат, які вже плели, мали досвід, і вони приїхали нас навчати. Перша сітка – це, звичайно, ну, як перший млинець, да, не то, що комками, а так, ну, складно, тому що дуже багато часу було потрачено. Плели ми не з спанбону, як зараз, а з звичайної тканини. Тут було просто все таке купами забите тканину, яку нарізали. Багато часу, багато дівчат, просто це ножничками, все розрізали. Коли в нас вже не було відповідного до сезону кольору, простині, різні там такі світлі матеріали, дівчата фарбували. Фарбували, потім уже нарізали. Та хлопцям передати? Да? Дядям, яким дядям передати? Дядям? Дядям, Дзіньку каже. Так. У нас був період, коли не було заводської основи, тому ми почали навчати людей плести самим сітки основи. Човником, ручками своїми. І Оксана Сергій з нашого села плів і Оксанка з малою, з малявочкою. Ось такі об'єми роботи. Це скільки, здається? 5 на 6. А скільки ти десь часу потратила на неї? 2 тижні. Мам! Так підгучне мам-мам. День у день. День у день. А по скільки десь годин? Йшло. 7-8 – це стабільно в день. 7-8 годин – 2 неділі. Дівчата щодня плетуть сітки з 10-ї і по-різному. До 3-ї, до 5-ї, до 6-ї, коли такі термінові замовлення, то сиділи, звичайно, поки не зробимо. Проплітається кожна клітиночка, от щоб максимально вона, сітка була зручна, ніде не зачіплялася. Все-все пальчиками повністю перебирається, зав'язується, проплітається. Ну, така досить кропітка робота, щоб вона була якісною, ну, і корисною. Це наш спанбон, який ми нарізаємо на ленти. Зараз люди, які хочуть допомагати, нарізають нам вдома, щоб ми не тратили тут час на нарізання. Тобто, нас завжди вибувала одна людина, Миколаївна, завжди нас нарізала. А зараз ми їй не дамо посидіти, бо нарізають люди вдома. А щоб вона плела і не відволікалася. Звичайно, завжди ми витримуємо сезонність, тобто по кольоровій гамі. Зима – це була біла сітка там з вкрапленням різного кольору. Весна – це вже йде оливковий, сірий і з такими коричневими п'ятнами. Стараємося імітувати гілки дерев, листя, новеньку травичку свіжу.
Спочатку у нас були маленькі каркаси, тобто це було десь ось такою висотою, 1,60 м з ніжками. Тобто робочої зони було ну, 1,5 м, не більше. Це було дуже незручно. Потім ми вже побачили, як наші колеги, волонтери з Русанова плетуть саме з такого матеріалу. Це було щось нове, свіже, і ми вирішили подивитися, з'їздить, перейняти їх досвід цього матеріалу, як з ним працювати, чи, ну, чи комфортно, чи він якісний, чи він не світиться хлопцям, ну, в тепловізорі і все решта. Тому що першу сітку ми сплели 9×12, це була дуже велика, із цієї ж тканини. Процес був довгий, нудний, ну, складний, тому що десь 3-4 тижні була виготовлена, ну, часу пішло на одну тільки сітку. Потім ми поїхали до русанівських дівчат, Ольга організувала, і вони навчили нас, як плести з цього матеріалу, скільки він коштує, розповіли, дали нам стартову базу, тобто нарізали нам тканини для того, щоб ми спробували і оцінили його в роботі. Спробували, сподобалось, сітка дуже легка, тобто одну сітку ми можемо легко одною рукою підняти, навіть великого формату. Великого формату з тканини, ну, просто було дуже тяжко підняти. Тобто ми її несли, і Юля в нас несла, і це було капець. Дівчина міцна, ну, було надзвичайно тяжко. А хлопцям вкривати, розкривати техніку, носити за собою, ну, складно. То цей матеріал вартує того, щоб його купувати. Ми збираємо на нього кошти. Нам допомагають люди, донатять. Купуємо і основу, і виходить цей спанбон. Легенький. Він не промокає, не намерзає, тобто крапельки тут залишаються, струснув і все, вона не вбирає в себе вологу. Плюс вона дуже компактна. Це маленька сіточка 3×4, ну, тобто вона виглядає ось так. Декілька кілограмів, здається. Тобто перший досвід це був в русанівських дівчат перейняли, і дуже успішно, тому що з того часу ми і станок зробили такий, як в них. 2×9. Він зручний, тому що у нас вся сітка лягає, ми 350 разів не перекидаємо, а тільки на всю довжину розтягли, ну і перекидаємо там або на гору, або на низ. У нас таких два станки, тому що був всю зиму і восени до нас їздили наші друзі, бориспільські волонтери, а це щосуботи було по 20-23 людей до нас приїжджало і ставали на два станки. За один раз, з двох сторін. Тому у нас завелось так два станочки для цього. Потім пішло діло до кікімор мавок, і ми зробили станок для їх виготовлення. Раніше сітки ми тестували, просто накидали їх на транспорт і дивилися, як воно вписується в інтер'єр, ну, тобто з погляду от людина дивиться. Зараз з'явилась змога така фотографувати, робити відео з висоти пташиного польоту, тобто як з дрона це виглядає. З 300-200 метрів, зі 100, і дивимося, як, з якої висоти вже починаємо бачити, що це сітка і що воно чимось накрито. І наскільки ми потрапляємо по кольору в сезонність. От, наприклад, в нас нововведення, ми почали робити великі такі п'ятна коричневого, для того, щоб це була така імітація ніби гілки дерев або там по не порані, а ну, ось такі земельні участки в траві. І щоб воно змінювало форми транспорту. Щоб це не було видно краї транспорту, а щоб воно так розламувало його ніби. У нас є добрий друг, який нам допомагає от саме в таких нюансах. Ну, ми прислухаємося, вводимо це в практику, тестуємо, і якщо воно, ну, всіх, можливо. І якщо воно нас задовольняє, тобто нас, їх, то ми вводимо такі технології. Тобто спочатку ми переймали досвід людей, який вже на той час був, а зараз ми вже стараємося, ну, тобто тестуємо вже щось своє. У нас є своя техніка плетіння, ми поєднуємо і просто плетіння з бантиками, тому що воно дає рельєфність таку. Зараз тут їх ще немає, але вони будуть на фіналі. Ми ними фіналимо, зав'язуємо. Ніби імітація трави. Воно тоді таке динамічне. Ну, звичайно, з пташиного польоту цього не видно, але якщо це, наприклад, хтось дивиться там в бінокль, ну, тобто в такій плоскості, то воно, можливо, трішки буде. Рельєфність така. Да. Рельєфність. Матеріал, який ми використовуємо, це спанбон. Ми його замовляємо.
Спочатку збираємо кошти відкрито в Фейсбуці, плюс у нас є коробочка вже від недавніх пір. Дівчата можуть донатити, ну і хлопці, прямо в неї. Але ну, раніше ми завжди на картку збирали. По вартості це 200 метрів, виходить такого матеріалу. 200 десь на 1,60 м, до 3000. Там без малого 3000, плюс доставка ще теж тяне новою поштою. Це одне місце ми замовляємо, а ще по 100 метрів ми замовляємо, це 1600 гривень. Тобто дивимося, де дешевше, де зручніше, де які кольорова гама є. Є ще піксельна, дуже класна тканина, але вона коштує дорожче і вона приходить аж десь в Закарпаття, тому на доставку дуже багато йде. Тобто піксельна це йде ось такий, наприклад, колір зелений. Ну і піксель як на військовій формі. Ми його ріжемо і вже є градієнт цього кольору. Він набагато ну, краще насправді маскує, але викручуємося матеріалом, який вже замовляємо, тобто стараємося робити максимально подібний ландшафт, там, ландшафт, кольорову гаму, тобто, щоб вона максимально маскувала. Основи теж ми замовляємо, виробляють їх в Харкові. Це найвигідніша ціна на сьогоднішній, на вчорашній день. Близько там, 7 гривень квадратний метр коштує ось ця основа. Тобто на яку наплітаємо. Був час взимку, коли були перепади з світлом, перебої, то виробництво ну, і зупинялося, і сроки в них затягувалися, тому ми чекали основу не місяць-півтора, як раніше, а по 2-3 місяці, тому ну, в нас був просто криза з цією сіткою, і почали вчитися її плести самі. Ну, по всій Україні, насправді, трішки почали всі плести, тому що на ринку вони були, але ціна питання 20-30 гривень за квадратний метр. Тобто вони були такі, ну, не було сенсу їх взагалі тоді плести, якщо скільки витрачати на матеріал. Тому у нас плели Сергій Нестеренко в нас плів в селі і Оксана Якименко. Дякуючи їм, вони нам підтримали саме оцю, яку це, допомогли пережити кризовий період, коли не було цієї основи. Це будуть готувати нав'язки на, як же, на накидки. Таке як кікімори, але тільки з одного боку. Стараємося пришвидшити. Ну, ось у нас є приклад ось таких. Але ну, довгий час їх плести. Це по типу повністю як кікімори. І тестову роблю зараз трошки в іншому форматі, як сітка, але нав'язується повністю бантиками. Тобто воно швидко, швидше. Бо замовлення є велике і ну, таким методом ми просто не встигнемо його виконати. Тому шукаємо ще лазейки, як його по-іншому зробити. Такими нав'язками все забивається і робиться ефект трави. Ну, тобто різного кольору. Да, бантиками. І це нам діти і вдома люди готують, такий матеріал нарізають, щоб ми вже тут тільки плели. Оце така. Отака ширина, тобто ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Може варіації бути сантиметр там туди-сюди нормально. Така довжина і все. Один колір. Так, да, поки один. А ви говорите, що діти допомагають в школі, так? Так. Ми з дітьми працюємо, теж допомагаємо в міру своїх можливостей. Від навчального процесу не відволікаємося. А на перервах діти приходять. Якщо, наприклад, от треба мішковинку розплести, забирають додому, працюють з батьками. От. І тоді приносимо, і заготовочки віддаємо сюди. Людмила Андріївна залучає різні класи, вони допомагають в щомісячній загрузці хлопців. Дітки і консервацію зносять, і якісь випічки. Так. Тобто переживати дітям, що не можна бути осторонь. Тобто це головне і це важливе на даний момент. Все? Дякую. Дякую вам. Все. Поїхали працювати. Да, кожен із тих, хто працює. Сьогодні у нас багато дівчат немає, бо двоє на сутках. Леся у нас взагалі після суток зразу біжить. Така частенько. Да. Вона вже така колихається. Каже, Лесь, іди поспи. Досить прямо платити. Зразу як це давалося? Легко чи важко було? Ні, не зразу. Руки не слухалися? Ні. Чи стрічка тікала? Звичайно, не слухались. Думали, куди там її вести, як його краще зробити. А зараз усе якось машинально. Ну, то якраз одна із дівчат, хто був на початку і бачив, як ми вчилися, спорили, прийшли хтось на плів. А, не так, випорюємо. Пів клітки випарили. Друга прийшла. Шукали ідеального зору.
Ну, да, да. О, тут багато там карманів хтось наставляв. Ну, бачиш, мені тут не подобається, там давай переробимо. Потім інша прийшла, ну, і кожна ж, всі ж однаково вчилися одночасно. Ну, в кожного своє було бачення. І, Боже, другий прийшов. Що ви понаплітали? Да, спорились, ну, в спорі істина. У нас народилася. Сплилася, так, так, так. Якийсь свій. Ну тому що, наприклад, до красилівських дівчат їздили, вони теж плетуть, в принципі, ось таким методом, але трішки ми густо дуже плели. І багато в нас було бантиків восени, наприклад. Потім взимку подивилися, як вони плетуть, вони залишають більше просторів, ну і кажуть, що воно все рівно збіжиться. Ну, тобто військові добрили. У них там займається ними організацією теж один із військових, тому якби перейняли їх стратегію, почали вільніше. Ну, ось так як на ось цьому зразку у нас, тобто менша заповненість. Ну, трішки може більше у них. Ну, тобто, несу. Коли дивиться здалеку, воно все рівно. Да, вона сітка знімається, вона збігається. Тобто, що воно не потрібно переводити більше матеріалу. Але якось ми то раз, то другий раз протестували і зрозуміли, що все-таки ми будемо більше забивати, тобто густіше, щоб воно максимально перекривало. Добре, якщо машина там зелена, або сіра, або пофарбована там пікселем, ну, а, ну, не дай Бог, буде якась гражданська машина, потрібно буде прикрити. Щось, да, щось буде вибиватися. Тому, ну, стараємося все-таки, на всякий випадок, хай буде більше. Тобто це така більш перестраховка. Ну, і бантики почали вже додавати для динаміки. По факту, чи вони потрібні будуть, ну, не знаємо. Але ми дивимося, що от, ось так ми вибрали на зараз такий ідеальний варіант. Да. Ну, робимо все, аби хлопців більше маскувало, ховало від ворожого ока. Так, як сітки виношували в голові і думали, як їх почати, так само виношувала в голові, як зробити і кікімори, щоб разом процес пішов скоріше. Разом по чуть-чуть, помаленько до перемоги, як сказати, пришвидшити перемогу нашим хлопцям. Ми плетемо різного типу кікімори. Є повністю як під солому, да, іменно той. Є літом, ой, зимою пробували, робили білі, з білим спанболом. Є. Може показати, тоді покажу. А зараз прийшли, і хлопці стали замовляти, щоб були вони як снайперські, щоб спина накрита, а спереду короткі були. Маскуємо так. Ми заготовочку. Великий процес був у нас, поки ми заготовили цей станок. Дуже в нас не виходило. 1.50 на 1.50, ну не можна було натягнути сітку. Поки ми дійшли до згоди, як він має бути, який він має бути, поки, щоб надівалася розмір сітки, розмір кікімори на цей станок. Так багато людей допомагало зробити. Усіх чоловіків. Спочатку з Борисполя хлопці допомогли зробити, ну, у нас щось не вийшло. Другий раз знову визвали з Борисполя хлопців, вони переробили цей станок. Ну, довго доходили. Тоді тут одної жіночки в нас, дівчини, чоловіка визивали, ще він підкручував його. Ну, одним словом, дійшли швидко згоди. Швидко чи не швидко, ну, дійшли до станочка цього, процес пішов. Кікімор ми сплели небагато, за зиму ми сплели 10 штук. Основу поділилися другим, де швидше треба, де швидше плели кікімори. А тоді довго ждали, бо світла не було, перебій був, не було де замовити сітку цю на кікімори. Почекали 2 місяці, прийшла нам сітка і тепер процес пішов. В неділю по 3 кікімори виплетаємо. Ви їх плетете на замовлення чи плетете на запас, а потім роздаєте, хто просить? Ми плетемо уже під замовлення. На запас дійсно у нас нічого нема. У нас от прийшло замовлення, ми стараємося зробити. Ну, ми не тільки сітки кікімори плетемо, а ми ще плетемо шапочки, кавери. Хлопці подзвонили, срочно треба. Все. Срочно зробили. З такими дівчатами нічого не страшно. Вони щодня приходять, щодня працюють, виплітають.
Да, вихідний робимо, це ми вже їх просимо, кажемо, що треба вихідний. А щоб оці ниточки в нас були, ми просимо допомоги у всіх. Школа нарізає, люди по селу нарізають, Анджео нам допомагає, нарізає. Ниточки сатаємо, оці в селі багато людей приєднуються до роботи. Сітку теж замовляємо в Харкові, вищитали, нарізали, поцепили, щоб дівчатам була робота. Я тоді сідаю, оплітаю все крючком, щоб була готова, вшивається капюшон, вшиваються плечі, робиться. Це теж нелегке, ну ще помічника на це не знайшла. Питається одна, аби тетя, хто привозив тетю Ліду нам сюди кожного дня, вона б мені допомагала в це оплітати. Щоб вийшла оця повноцінна кікімора, коло неї ще трошки треба допрацювати після дівчат роботи. Один рулон замовляли во Львові, ми його виплили вже. А це полотно нам подарували. Ну, воно видно з старих запасів, трошки з тим запашком, ну нічого, працює. Це мішковина, я так розумію? Мішковина – це з коноплі. Перша була мішковина із льону. Оце ляная, дивіться. Це чисто ляная. Нарізаємо його, тут стараємося. 35 на 35 квадратики і даємо в роботу в село. Отак ми нарізаємо і даємо в роботу людям, які не можуть сюди прийти, а хочуть допомогти нам, так вони вдома, да, додому беруть. Працюють дистанційно. Дистанційно допомогу вносять. Спочатку, як почали робити спанболу, ми вставляли по три ниточки, і вони були дуже важкі, кікімори. Так, ми давай переходити, щоб робити, щоб хлопцям легше було кіким. Ну, взяли, попробували, отакі воробили. О, все. Вона легенька, вона швидко вдівається, швидко знімається. За чого? Ну, ця ще кікімора вигодна тим, що на запас її зробили, да? В будь-який момент можна її покрасити і під сезон зробити. Ну, через балончик. Зараз побачимо, які ви будете. Зараз тобі оденемо панталони. Де там капюшон? Ні, ну наряжайте Таню. Да, хоч талія з'явилася. Все міряємо, все тестуємо, дивимось, робимо фото, відео, тому що з тих потім фото я колядую гроші. Що дивіться, ось от ми робимо, і нам потрібно на це кошти. Не боїться. Лаки, ти гавкаєш? Страшні чи ні? Я не знаю навіть, як от презентувати, як сказати, така щира, така велика, на мій погляд, людина, бабушка Рая. Я дякую Богу, що я з вами познайомилася. Співає, плете. Наші вже мотаночки з нею поїхали вже аж за границю. Вносити лепту, як кажуть, допомогу, щоб нашим військовим збирають кошти волонтери на машини. Ну, що сказати? Сітками. Що там сказати? Бабушка Рая ще і коври нам плете. Да. Не відпочиває. Коври плете, які ми тоді їх ложимо, даємо хлопцям, передаємо, а вони їх у спальники ложать, щоб тепліше було спати. Ну, що сказати? Сказати можна багато про цю людину. Вона така гарна, добра, щира, яка пережила окупацію тут же ж на місці, да. Хоч і боліла, хоч і це, але не здалися. Правда, бабушка? Не здалися, так. Таких би побільше людей. Це вже я пережила дві війни. Ту пам'ятаю і цю добре пам'ятаю. Це... Сьогодні воно тут, оце все є, все наші бійці, а я стараюся чим-небудь та допомогти. Щось то кружечки в'язала, то доріжечки в'язала, щоб їм підстеляли легенько, було не холодно спати. І згадували, що про них турбуються, а вони нас захищають. От. Оце тепер... То знайшла заказ... таку роботу вам, да? Да. Отакі то лялечки. Ангелочки, то ляльки, отакі ляльки-мотанки. Матрешки, то неваляшки. Ну все, все, що їм
була трошечки якась як домашня обстановка, щоб вони себе чувствували, да, що про них вони турбуються. А вони про нас турбуються, захищають нас від ненависного ворога. Квітка з неба полум'яного пала тишею, я сорочку для коханого шовком вишию. Я сорочку для коханого шовком вишию. Я вам дякую, що ви, і Богу дякую, що знайшла таку людину гарну, яка мене заряджає і дає стимул. А що не даємо йому вигоранню вигоріти, а далі працювати задля перемоги. А я теж рада, що мене не забувають, що мене і тут знайшли.